8:00 ми продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. В Миколаївській області на ремонт усіх доріг потрібно від 8 до 10 мільярдів гривень. Про це під час брифінгу заявив голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Він сподівається, що до кінця року завершиться ремонт дороги Н-11 Дніпро-Миколаїв. Також розраховує, що дорогу Т-1508 на Снігурівку добудують до початку серпня, і вона окупиться за 4 роки. Крім того, керівник області рекомендує службі автомобільних доріг Миколаївської області створити паспорти доріг регіону. Співробітники обласного центру зайнятості організували у дитячому таборі «Дельфін» лекції та майстер-класи для відпочиваючих. Дітей ознайомили із 4 різними професіями. Відкрили захід вибухотехніки фахівці Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області. Вкратце ми зараз вам розкажемо і покажемо найбільш поширені образці вибухонебезпечних предметів і заодно й проведемо інструктаж при виявленні таких предметів на вулиці. Всі люди, які пройшли спеціальну підготовку. Дітям розповіли про роботу туроператорів та заразом перевірили знання школярів з географії. А хто знає столицю Франції? А от дівчинка була. Молодець. Так, столиця Германії. Давай, правильно. Центр зайнятості організовує акцію «Відпочинь з користю» в рамках клубу професіоналів. Ми знайомимо дітей під час літнього відпочинку з професіями, з майбутніми професіями, для того, щоб дитині було краще і даємо можливість обрати майбутню професію свою по душі. Для цього ми запрошуємо професіоналів різного напрямку, різного плану, для того, щоб діточок ознайомити. Дітки могли власними руками цю професію потрогати і визначитись уже з майбутньою своєю долею. 12-річна Аліна Мельниченко з майбутньою професією ще не визначилась, а сьогодні відкрила для себе фах перукаря. Мені дуже сподобалося те, що нам розповідали, я дізналася багато нового. Мені сподобалися майстер-класи, які нам провели. Я дізналася про те, як можна гарно оформити гарну зачіску і як зробити собі макіяж. Я б, подумувала над тим, щоб стати перукарем раніше. Да. Ні, зараз ні. Ну, тому що я боюся зробити комусь боляче, роблячи зачіску. Професійні перукарі та візажисти на різних локаціях провели майстер-класи. Це і мальчик, а ви дівчинка. Понятно. Потому что бывает перхоть грибковая, которая может передаваться только через использование чужих расчесок. Молодь – це наше майбутнє. І діти, які сьогодні навчаються у 8-му, у 9-му класі, які ще не визначились з майбутньою професією, сьогодні в дитячому таборі дуже гарний захід для них пройшов. Були представники декількох професій, в тому числі і наших професій. Тому вже діти на майбутнє можуть зробити свій вибір. Вони багато цікавого почерпнули із майстер-класів, із розповідей. Дарина Смішко на майстер-класі була моделлю візажиста, а себе в майбутньому бачить туристичним агентом. Я вже не в перший раз мене фарбують у салоні, можна так сказати. Мені дуже сподобалось. Я впізнала для себе те, що у моєму віці не треба наносити тоналки та бібі-креми, тому що пори зашкоджуються. А для себе взяла те, що я можу стати агентом з туризму, тому що це мені навіть подобається. Це подорожі, мене цікавлять різні країни, я хочу впізнати світ. У розважальній програмі табору також є профорієнтаційна робота.
Справа в тому, що питання професійної орієнтації, вони завжди були актуальні в усі часи. І в програмі нашого табору є програма профорієнтації, якщо б я був дорослим. І тому розповісти про професії, які популярні у нашому конкретному місті, це завжди актуально. Цікаво те, що привезли свої майстер-класи, що це була не просто усна розповідь про те, ким ви хочете бути і що вам потрібно зробити, а вони взяли і спробували. І ось я бачу, що одні вже загорілися бажанням прийти в якийсь конкретний заклад і отримати цю освіту. Акцію «Відпочинь з користю» протягом всього літа будуть організовувати у всіх дитячих таборах Миколаївщини. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Зустрінемось з вами о 8:30. Не перемикайтесь.